Добрий вечір, 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкала. Спортивний клуб «Восход» на вулиці Бориспільській має зберегти своє спрямування. У ньому повинні і далі займатися спортом школярі, незалежно від власника будівлі. Про це заявив Віталій Кличко. Мер зазначив, що це об'єкт не комунальної власності, тож місто не може розпоряджатись будівлею. Кличко додав, нині існує конфлікт між приватниками, які не можуть поділити майно між собою. Київська влада готова провести зустрічі, аби владнати конфлікт. Якщо там вирішиться чи в одну, чи в іншу сторону цей спір між власниками, однозначно наша принципова позиція – без зміни профілю ця будівля повинна залишатись спортивним комплексом, де будуть займатися спортом діти. Уряд дозволив автоматично перепризначати субсидії на новий період, якщо споживач має сумнівний борг за газ. Останнім часом громадяни скаржаться, що їм надходять платіжки зі значними боргами, хоча вони розраховуються вчасно. Тому уряд вирішив не зважати на такі факти. У травні усі газопостачальники зобов'язані надати і місцеві управління соцзахисту, інформацію про наявність простроченої заборгованості без нарахування за так звані коефіцієнти. На основі цієї інформації будуть перепризначати субсидії. Ті сім'ї, які розраховуються за газ вчасно і цілковито, отримують право на готівкову субсидію, а громадян-боржників переводитимуть на безготівкову форму. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив під час ранкового засідання, що поставить на голосування питання про свою відставку одразу ж після того, коли він, як спікер, підпише ухвалений парламентом мовний закон. Про це він сказав, коментуючи заяву народного депутата Писаренка про збір підписів за відкликання і відставку з посади голови парламенту. Я наголошую на тому, що ані на йоту цей процес не буде затримуватись. Збирайте підписи, колеги, і я вам обіцяю наступне. Як тільки будуть зібрані необхідні підписи, я невідкладно поставлю це питання на голосування. З одним нюансом. Після того, коли я як голова Верховної Ради України поставлю підпис під законом про українську мову. А цей підпис буде незадовго. Водночас фракції Народного фронту і блоку Петра Порошенка висловилися на підтримку голови Верховної Ради. Нагадаю, сьогодні парламент продовжив розглядати правки до законопроекту про функціонування української мови, а на завтра заплановане його ухвалення. Я в Україну повернусь. Президент-утікач Віктор Янукович планує приїхати до України після інавгурації Володимира Зеленського. Про це російській пресі сказав адвокат екс-президента Віталій Сердюк. У відповідь генпрокурор Юрій Луценко у Фейсбуці заявив, що Віктора Януковича тут чекають, щоб виконати вирок за державну зраду і вручити обвинувальний акт за організацію розстрілів на Майдані. Адже парламент двічі відхилив продовження права заочного судочинства, тому чекають приїзду Януковича з нетерпінням, конвоєм і наручниками, повідомив він. До війни з Росією. На Донбасі сьогодні до обіду найманці Кремля 4 рази обстріляли позиції об'єднаних сил. При цьому біля Новозванівки та Миколаївки випустили по 2 міни калібру 120 міліметрів. На щастя, минуло без втрат. Учора ж внаслідок ворожих обстрілів загинув український воїн, ще один зазнав поранення. Окупанти минулої доби загалом відкривали вогонь 9 разів. Більшість обстрілів припали на Донецький напрямок. На Донецькому напрямку окупанти порушили режим тиші 7 разів. Позиції українських військ в районі Гнутового за пів на першу ночі російсько-окупаційні війська протягом 40 хвилин обстрілювали з мінометів 120-го калібру, з танкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Президент країни-агресора Путін підписав указ, яким спрощується видача російських паспортів жителям окупованої частини Луганської і Донецької областей. Тепер вони зможуть отримати громадянство протягом 3 місяців. Деякі військові експерти вважають це частиною тиску на Україну і початком підготовки до нового вторгнення, спираючись на аналогічні події в Абхазії і в Криму. 25 мільйонів доларів за цінами чорного ринку. Групу наркоторговців із 300 кілограмами героїну затримали у столиці. Операцію правоохоронці провели минулої ночі. Усі затримані іноземці, що кілька років займалися постачанням та організацією транзиту через Україну до Європи, героїну у великих обсягах. 5 громадян Туреччини та 1 громадянин Азербайджану.
Кожен з них відповідав за свій напрямок роботи. Одна частина групи постійно знаходилась на території України, займалася підприємською діяльністю під прикриттям, а саме імпортно-експортними операціями. Інші члени угруповання відповідали за погрузку в однієї з країн Центральної Азії. Як їм вдавалося стільки часу переховуватися, яке покарання загрожує злочинцям, дивіться в наступному випуску СТН. Чоловіка, який наніс смертельний удар покупцеві у супермаркеті, затримали сьогодні вранці. Прокуратура вже повідомила йому про підозру. Нагадаю, на початку квітня в одному із магазинів під час конфлікту чоловік наніс іншому удар в обличчя. Потерпілий упав на підлогу та знепритомнів. Він отримав важке ушкодження головного мозку, перелам кісток склепіння та основи черепа, а наступного дня помер. Зловмисник утік та переховувався більше 20 днів. Поліції вдалося встановити його місце перебування і затримати. Під час обшуків у 35-річного чоловіка вилучили речові докази, зокрема одяг, який був на ньому під час злочину. Нині готують клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловікові загрожує до 10 років в'язниці. Сьогодні вранці була затримана особа, яка нанесла цей удар. Це виявився місцевий громадянин. І вилучені були речі під час цього обшуку, в яких саме знаходиться правопорушник, коли наносив удар, тобто характерні елементи одягу, там і взуття, в якому він саме був під час вчинення злочину. Кримінальне провадження порушено за статтею 121 частини 2. Це спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що призвело до смерті потерпілого. У столиці затримали чоловіка, який обікрав 12-річного підлітка. Коли хлопець повертався додому зі школи, невідомий, що прямував на зустріч, вирвав з рук підлітка телефон і кинувся навтюки. Після інциденту постраждалий про все розповів поліції, надав детальний опис свого телефона. Правопорушника вже затримали. За грабунок 22-річному киянину може загрожувати до 4 років позбавлення волі. Масштабна пожежа у Рівненській області. Горів другий за розмірами після Кримського заповіднику країни. Зайнялося неподалік старого села у Рокотинівському районі. Попередньо через підпал сухої трави невідомими. Вогонь охопив майже 2 гектари лісу, в якому живуть десятки видів тварин, занесених до Червоної книги. Пожежу локалізували силами Державної лісової охорони та місцевих. Задіяли 3 пожежні машини. На вулиці сім'ї Кульженків завершили вкладати нижній і середній шар асфальту. Наразі вулиця повністю доступна для проїзду автівок. Залишились незначні роботи. До ремонту частина дороги була зовсім розбитою, а подекуди і ґрунтовою. Як змінився шлях, бачили наші журналісти. 2,5 кілометри нового шляху. Вулиця сім'ї Кульженків стала ширшою. На ній з'явились тротуари, облаштовують велодоріжку та освітлення. Це минулий рік. Отак от приблизно на цій точці отак це виглядало. Зараз ми знаходимося на дорогі, де вже асфальт покладений, залишився верхній шар. Ще рік тому на самому місці була ґрунтова дорога, затиснута між гаражами. Щоб вивільнити місце, частину критої стоянки знесли. Домовитися із власниками боксів вдалося не скрізь. Тож частину тротуарів збудували вузькими. На вулиці влаштували нову зливову каналізацію, а на перехрестях з Лугової і Полярної поставили світлофори. Виконано майже 90% робіт, і якщо масштабно, то залишилось тільки покласти верхній шар. Даний об'єкт складається з 2 складових. Це реконструкція від Лугової до Полярної і практично будівництво від Полярної до Кільцевої дороги. Нині вулиця Кульженків дублює Богатирську і слугує заїздом до нових житлових комплексів на Мінському масиві. Та згодом з неї зроблять транзитну дорогу. 4 смуги руху автотранспорту на цій вулиці. І ми розраховуємо, що вона зможе зняти велике навантаження автівок в інших точках цього району. Пожвавіше тут трафік після добудови Кільцевої від Мінського шосе до сім'ї Кульженків. Роботи поблизу новозбудованої вулиці тривають. Втім, аби завершити ділянку кільця, бракує більше як 1,5 мільйона гривень. Нужно 300-350 мільйонів, щоб закінчити і соединити окружну з цією дорогою. В першу чергу, зараз для нас стоїть задача довести до сім'ї Кульженка дорогу, щоб запустити, закольцевати. Так як ця дорога закінчена, ну, як ви бачите, вона приходить как бы, в тупик, да? Її зараз важливо закольцевати і випустити сюди. Закінчити роботи на вулиці сім'ї Кульченків мають до кінця літа. Реконструкція шляху обійшлась у близько 130 мільйонів гривень.
На освітлення, бордюри і асфальт дають гарантію мінімум 5 років. Богдан Бринко, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Новий веломаршрут з'явиться у столиці. Він з'єднає Солом'янку з середмістям. Пролягатиме проспектом Повітрофлотським від аеропорту Київ до Солом'янської площі. Далі вулицями Митрополита Шептицького, Льва Толстого, Жилянської, Великої Васильківської, Пушкінської, Прорізною, Хрещатиком і закінчуватиметься на Європейській площі. Довжина веломагістралі майже 8 кілометрів. Це один з трьох першочергових маршрутів у столичній велоконцепції. Київавтодор уже оголосив тендер на проєктування. Очікувана його вартість майже 5 мільйонів гривень. 210 метрів оглядових можливостей на пішохідно-велосипедному мосту між Володимирською гіркою та Аркою Дружби народів вирує робота. Наразі монтують найбільшу його частину – 160-тонну переправу. Її за спеціальною технологією піднімають вже понад добу, але цей процес ще не закінчений. Паралельно вже змонтовані частини фарбують, а з боку Володимирської гірки готують місце для фонтану. Міст обіцяють відкрити вже до Дня Києва. Спочатку готувалась тимчасова конструкція для того, щоб можна було зібрати цю конструкцію. А зараз за допомогою домкратів буквально по міліметрам піднімається ця конструкція. Працюють майже цілодобово, з якимись технологічними перервами. У Києві сотні діаспорян вшанували пам'ять жертв геноциду вірменського народу. Біля Вірменського хреста на вулиці Федорова провели спільний молебень. У пам'ять про трагічні події 24 квітня 1915 року на теренах Османської імперії. Тоді, за сприяння османської влади, відбулося масове знищення понад 1,5 мільйона вірмен. Це вплинуло і на формування вірменської спільноти у світі. Тим, хто пережив гоніння, довелось полишити батьківщину. Тільки в Україні проживає близько 300 тисяч представників вірменського народу. Сьогодні ми зібрались біля нашої святині для того, щоб помолитися. І головний меседж, який ми хочемо передати суспільству, це те, що геноцид не повинен ніколи і ніде більше повторюватися. Міжнародне признання геноциду – це, звісно, не сама ціль, це і вопрос встановлення історичної справедливості, але, що не менше важливо, я би сказав, далі більше важливо, це предотвращення інших геноцидів. На сам кінець, три станції метро сьогодні можуть обмежити на вхід через футбол, попереджають у метрополітені. На НСК «Олімпійський» відбудеться матч «Динамо-Шахтар», тож перед початком футболу можливе обмеження або закриття станції «Олімпійська» на вхід. А після матчу з міркувань безпеки можуть обмежити на вхід станції «Палац спорту», «Олімпійська» та площа Льва Толстого, аби уникнути тисняви на платформах. На цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00. Після блоку новин Василь Климчук у програмі «Київлайв» говоритиме в прямому смислі про гостру і болючу тему – це медична реформа. Ну а саме зараз Євгенія Золотоверха про спорт, тож не перемикайте. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Ну що, футбольні фанати, вже відчуваєте напругу та піднесення в повітрі? Готові сьогодні дивитись українське класичне? Для цього треба дочекатися 18:30, адже саме тоді розпочнеться матч, у якому «Динамо» прийматиме «Шахтар» у 25-му турі української прем'єр-ліги. А поки що розпочалося вже два протистояння з першої шістки, не менш цікавих. Грають Олександрія з Маріуполем та Зоря зі Львовом. Наразі в обидвох матчах 0-0. І у нових стінах, ну майже, сьогодні «Ультрас Динамо» підтримуватимуть команду. 4 ігри на виїзді киян дозволили фанатам причепурити вхід до фанатського сектору. Про це і виклали відповідний відеоролик до Ютубу. Допомагав ультрасам у цій нелегкій справі і Сергій Сидорчук. А що балончик там? Та їм удобні все. Ну а «Київбаскет» продовжує підготовку до третього матчу фінальної серії Суперліги України з «Хіміком». Після дня відпочинку і аналізу попередньої гри головний тренер команди Євген Мурзін провів передматчеве тренування. Після серії киткових вправ команда відпрацювала
швидкісний перехід від захисту до нападу. Розібрали комбінації, які мають допомогти досягти успіху. Відступати, як кажуть, вже немає куди. Хімік веде у серії до 3 перемог, 2-0. Кияни налаштовані по-бойовому, адже перемога гостей 25 квітня у Палаці спорту означатиме кінець боротьби за чемпіонський титул на користь южненців. Підготовку «Київбаскета» ускладнюють кадрові проблеми. Так, травма носкова у попередній грі виявилася серйозною. Гравець зламав ліву руку і 6 тижнів буде загіпсованим. Є мікротравма спини у Кріка, утім американець готується до гри разом з усіма. Ми, звісно, будемо діяти агресивно, будемо працювати, віддаватися на максимумі. І я думаю, дома у нас все получится. Нету никаких разговоров там о дополнительной мотивации. Все игроки мотивированы, да. Тяжелая будет задача, мы не имеем права на ошибку, но я верю в команду, верю в игроков. Ну а наразі це все. До зустрічі.